Вітаю на YouTube-каналі, присвяченому вивченню біології та екології. Тема даного відеоуроку – будова і біологічна роль ліпідів. Викладені надалі матеріали відповідають навчальній програмі «Біологія і екологія», розробленій на основі Державного стандарту базової і повної загальної середньої освіти, концепції екологічної освіти України та положень концепції нової української школи і призначеній для навчання біології і екології на рівні стандарту. Автором використано підручники, посилання на які представлено на екрані. Ліпіди – це нерозчинні у воді, гідрофобні органічні сполуки, які можна вилучити з клітини, екстрагувати за допомогою неполярних розчинників, ефіру, хлороформу, ацетону та інших. Ліпіди здатні створювати складні комплекси з білками, вуглеводами, залишками фосфорної кислоти тощо. Молекули ліпідів мають різну хімічну будову. Серед ліпідів найпоширеніші жири. Вони є основною речовиною жирових включень клітин. Їхній вміст у клітині становить від 5 до 15% її сухої маси, а у клітинах жирової тканини – до 90%. У різних клітинних органелах вміст жирів становить від 20 до 60%. Підвищений вміст жирів наявний у нервовій тканині, у хребетних тварин, також у печінці, нирках, підшкірній клітковині, сальнику, у членистоногих, у жировому тілі. Жири є у молоці, у деяких рослин жирів багато в насінні та плодах, наприклад, соняшнику, волоського горіха, маслин тощо. Фосфоліпіди, сполуки ліпідів та фосфору, входять до складу клітинних мембран. До ліпідів також належать стероїди та воски. На відміну від жирів, ці сполуки не містять залишків жирних кислот. Стероїди є важливим компонентом статевих гормонів, що виробляються корковим шаром надниркових залоз, вітаміну В тощо. Воски виконують захисну функцію. У ссавців їх виділяють сальні залози шкіри. Вони змащують шкіру і волосся. У птахів воски, які секретує куприкова залоза, надають пір'ю водовідштовхувальних властивостей. Восковий шар вкриває листки наземних рослин і поверхню тіла наземних членистоногих, запобігаючи надмірному випаровуванню води. З воску бджоли будують соти. Одна з основних функцій ліпідів – енергетична. При повному розщепленні 1 граму жирів до вуглекислого газу і води виділяється 38,9 кілоджоулі енергії, тобто вдвічі більше, ніж при повному розщепленні такої ж кількості вуглеводів або білків, а також утворюється майже 1,1 грам води. Саме завдяки запасам жиру деякі тварини протягом досить тривалого часу обходяться без води. Наприклад, верблюди у пустелі можуть не пити 10-12 діб. Ведмеді, бабаки та інші тварини під час сплячки не п'ють понад 2 місяці. Необхідну для життєдіяльності воду ці тварини дістають у результаті окиснення жиру. Ще однією важливою функцією ліпідів є будівельна. Вони складають основу біологічних мембран, входять до складу нервових волокон тощо. Захисна функція ліпідів полягає в захисті органів від механічних пошкоджень, наприклад, нирки вкриті м'яким жировим шаром. Накопичуючись у підшкірній жировій клітковині деяких тварин, китів, тюленів тощо, жири виконують теплоізоляційну функцію. Так, у синього кита шар жиру у підшкірній клітковині може перевищувати 50 см. Дякую за увагу. Якщо даний урок вам сподобався, допоміг отримати нові знання з біології та екології і ви маєте бажання підтримати даний контент в просуванні, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал та пишіть коментарі. Підтримайте український YouTube.